тижня у Центральній міській дитячій бібліотеці «Сміла» організували майстер-клас з виготовлення української витинанки. На творчу зустріч запросили постійних відвідувачів дитячої книгозбірні. Для нас, працівників дитячої міської книгозбірні, щоразу це велика приємність, радість і щастя бачити наших діток, що вони, не дивлячись на будь-яку погоду, можливо, якісь такі різні особисті обставини, вони приходять до нас. Надзвичайно приємно спостерігати, що кожного тижня у нас є ті дітки, які вже постійно приходять. І ми кажемо, що це вже наші рідні діти, наші близькі, знайомі, які ми завжди з великою радістю зустрічаємо, а також нові творчі зустрічі дарують нам знайомство з новими читачами. Звичайно, хочеться, щоб кожна зустріч їм запам'ятала, щоб вона їх радувала. Також хочеться відзначити те, що коли ми проводимо такі творчі заняття, то спочатку долучалося багато талановитих смілян, наших партнерів, наших друзів, а зараз уже до бібліотеки приходять і гості міста. Тому навіть сьогоднішня наша майстриня, пані Оксана, вона переїхала із Маріуполя і ділиться своїми знаннями, своїм вмінням і талантом з нашими юними відвідувачами. Ми за це дуже вдячні, завжди щиро раді бачити і наших діток, і наших гостей, і дякуємо, що маємо можливість дарувати їм такі позитивні емоції, адже і ми отримуємо у відповідь те ж саме. Насамперед бібліотекарі познайомили дітей з історією давнього українського мистецтва, адже з його допомогою ще з середини 19 століття люди оздоблювали хати в українських селах. В Україні створюють витинанки і донині. Приміром, учасники зустрічі переглянули відео про українську майстриню родом зі Львова Дар'ю Альошкіну. Її роботи, виконані в техніці витинанки, є унікальними і нині відомі у всьому світі. Виготовлення власної витинанки діти почали під керівництвом гості заходу вчителя трудового навчання майстрині Оксани Радченко. З дітками я працюю вже 3 місяці тут у Смілі, у центрі соціальних служб. Ми займаємось різнообразною технікою, малюємо, робимо поробки. Сьогодні пані Юлія запросила мене провести майстер-клас по виготовленню витинанки «Янгулятко». Я думаю, що на цей вік дітки справляться, а це не дуже буде складно, тому що, я думаю, всі молодці, всіх все вийде. Перед тим, як дітлахи безпосередньо взялися за папір і ножиці, бібліотекар Юлія Близнюк розповіла дітлахам легенду про маленького янгола добра, утвердивши таким чином віру малюків в те, що добрі янголи таки існують. Для виготовлення своїх янголяток учасники майстер-класу обрали папір жовтого та синього кольору. Хочеться робити більше жовто-блакитного, що в нас. Може, хтось подарує цю витинаночку своїм рідним чи нашим захисникам. Ось тому обрали в таких кольорах. Робота закипіла швидко, кожен працював наполегливо. Один колір взяли за основу, інший – безпосередньо для виготовлення янголятка. Результатом творчої роботи юних майстрів стали чудові патріотичні вироби, виготовлені з допомогою давньої української техніки – витинанки. Пані Оксана, котра сама, вимушено тікаючи від окупації, 3 місяці тому приїхала у Смілу з рідного Маріуполя, запевняє, що витинанка – не лише знайомить дітей з давніми традиціями предків. Нині це спосіб через створений образ передавати свої думки та прагнення. А чудові янголятка, виготовлені дітьми власноруч, оберігатимуть, додаватимуть настрою та милуватимуть око. Я займалася там в Маріуполі з нашими переселенцями. Це дуже було потрібно їм і нам. І зараз я розумію, що, творчість, вона якби відволікає від від нашої ситуації в країні. Ну, хоча б чуть-чуть. Ми щось робимо красиве, яскраве, це підіймає настрій і нам, і діткам.